Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У кадрів із двома захопленими у диверсантів у Білгородській області американськими армійськими машинами піхоти М1151, які показало російські міноборони, є ознаки постановності. Пише користувач Twitter Джек Хаус, чию публікацію ретвітнув засновник Белінгхет Еліот Хіггінс. На кадрах опублікованих Міноборони видно дві машини у траншеї. Автор публікації впевнений, що вони не застрягли у ній. Про це на його думку. Насамперед свідчить відсутність бруду на шинах однієї з машин та гравію у протекторі. Крім того, користувач звернув увагу на слід на ґрунті від правого переднього колеса однієї з машин, що провалилася. По ньому видно, що транспортний засіб рухався так, нібито його штовхали до траншеї, зазначає автор. Також питання викликає те, що передня вісь повнопривідної машини змогла подолати траншею. А задня ні, тоді як сусідня машина врізалася в цю траншею, не змогла з неї виїхати. Друга машина, яка не змогла подолати траншею передньою вісю, врізалася у стіну ями, але не Штовкнула ґрунт із неї. Автор вважає, що при зіткненні такої важкої машини з ґрунтом перед переднім бампером мав з'явитися хоча б невеликий пагорб землі, навіть якби транспортний засіб рухався зі швидкістю приблизно 16 км на годину. Обидві машини, як вважає автор, помістили в траншею за допомогою крана, а потім вручну штовхали, щоб автомобілі зайняли драматичнішу позу. Написи за бахмут на іншому хамві і пікапі, розташованому поруч, нанесені поверх фарби, що згоріла. В їхню автентичність не повірив навіть зет. Військова. Роман Сапаньков питання навіщо їх зробили, щоб видати свою знищену техніку за техніку легіону РДК. пишуть аналітики. Машини, що були показані на відео Міноборони, проєкт Орікс ідентифікував як американські армійські машини піхоти М 1151 Щодо загиблих бійців Легіону РДК, інша форма. На всіх фото та відео вони у мультикамі. А ті, кого показали З військовий, у Пікселі. Оприлюднені Росію відео та фотографії, також свідчили про те, що були захоплені ще два американські бронетранспортери International Max Pro. Міська машина піхоти М1152 та бронеавтомобіль AMZ Дзік 2. А бронеавтомобіль Крас Кобра та Пікап і СУЗУ ТФ були знищені. У свою чергу група, що прийшла на територію Росії, захопила російський БТР-82А, а також знищила протитанкову гармату Т-12 і дві вантажівки Урал-4320. Пише ОСІНД проєкт Орікс, що аналізує втрати сторін за оприлюдненими фото і відео. До зустрічі ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.